На сезонні роботи чи тривале працевлаштування українці, які не знайшли себе вдома, все частіше обирають Польщу. Сполучення Київ-Варшава. Щасливої дороги. А це Варшава. З майже мільйона легально працюючих українців в Польщі чи не кожен десятий у столиці. Наталя з Волині тут уже 5 років. Працює у логістичній фірмі. Сюди її запросили, бо вона знає польську і англійську. Всього іншого навчили. Зараз я керівником відділу. Просто скористали шансом. І не було такого, щоб я жалкувала. Зарплату не розголошує, але каже, вистачає. Олена Бабак з Рівного працює бухгалтером, вдається навіть суміщати з навчанням у польському і українському вишах. І попри те, що це перша її робота, куди взяли без досвіду, з часом наважилася взяти квартиру в іпотеку. Кредит тут можливий, не такий, як в Україні. І хоча б він і на майже 30 років, але я впевнена, що я його виплачу, можливо, навіть раніше. У компанії Маріуша Маркевича більшість працівників – українці. Працівники з України є бажаними для польських працедавців. Бо поляки йдуть працювати в Західну Європу. Відтак бракує як робітників, так і висококваліфікованих працівників. Тому у червні тут спростили умови працевлаштування для українців. Однак ті лінуються розібратись. Багато людей з України зрозуміли, що безвіз – це бери і приїжджай. Але це не так. Треба мати запрошення від конкретного працедавця. Воно дозволяє працювати лише 6 місяців протягом року. І про нього треба домовитись заздалегідь через інтернет чи агентство. Тоді тебе на кордоні пропустять по біометриці. Але потім все одно потрібно оформити довготривалий дозвіл від року до 3. Через необізнаність і неперебірливість українці досить часто потрапляють в халепи. Дуже часто люди погоджуються на такий варіант, так, що працюють на чорно, працюють без страхування, працюють в дуже жахливих умовах, бо бояться, що іншої роботи не знайдуть. До того ж, українці стали заручниками політичних ігор. Волинська трагедія, на якій не піарився хіба лінивий, відбивається і на трудових мігрантах. Так, поява на мурі напису там «Українці вон», так? Те, що ми мали в Гданську, побиття працівників з України, а в Кракові заклики до того, щоб прогнати українців. За якийсь час, і це говорять соціологи, працівники з України можуть стати предметом агресії. Разом із черговим спрощенням у Сенаті чекають розгляду документів про запровадження квот на працевлаштування мігрантів. А ось тим, хто знайшов у себе польське коріння, поляки навіть готові давати громадянство за рік. Я вже отримала карту поляка, виїжджаю. Дуже щаслива. Однак кількість українців, які мають польську кров, не покриє тамтешню потребу в робочих руках, кажуть експерти. Тому, очевидно, доведеться полякам йти на поступки. До того ж, більшість українців розглядають сусідню країну все ж таки як місце тимчасової роботи.